Вже найближчої суботи о 5-й вечора Одеський Чорноморець на власному полі зіграє з клубом «Верес» із міста Рівне. Гра відбудеться в межах четвертого туру першої ліги. Одесити провели кілька запланованих тренувань. Після одного з ранкових занять футболісти, тренери та персонал пройшли планове ПЛР-тестування на коронавірус. Після трьох зіграних матчів одеський клуб посідає перше місце таблиці, маючи в активі 7 очок. У цьому сезоні одесити перемагають поки що лише на виїзді. Зазначимо, що за обопільною згодою сторін було розірвано контракти з двома гравцями – Ігорем Сікорським і Олегом Остапенком. 32-річний нападник Ігор Сікорський був у складі моряків з початку лютого 2020 року і навіть забив кілька м'ячів. Остапенко також вважався основним захисником команди.